маски, стараюсь, чтобы люди расстояние держали, прошу. Вот написали вывеску, чтобы сохраняли по возможности все предосторожности. Слідкують за дистанцією, всюди розвішані та розставлені санітайзери, носять маски та навіть огороджують торгові точки плівкою, аби люди не чіпали продукти руками. Та все одно торговці наголошують, обмеження через пандемію коронавірусу суттєво вплинуло на їхню роботу. Покупців стало менше у рази. Люди все одно бояться ходити. Хоча, розумієте, в супермаркетах не бояться, а на ринок люди бояться. Тут відкрите пространство. Ми стоїмо на вулиці. Через коронавірус у 2020 році до продуктів, що користуються великим попитом на ринках та в крамницях, додалися цитрусовий часник та імбир. Ще навесні в інтернеті з'явилися публікації, де було сказано, саме ці продукти допоможуть у боротьбі з ковідом. Згодом фахівці це спростували, однак штучний ажіотаж призвів до злету цін. І навіть за великі гроші українці змітали з прилавків часник, лимони та імбир. Зараз вартість цих товарів знизилася. Мандарини коштують від 30 до 70 гривень за кілограм. В залежності від сорту, лимони – близько 55 гривень, грейпфрут – по 60 за кіло, а от часник – близько 50 гривень. Неймовірного ажіотажу вже немає, однак люди активно їх купують, бо впевнені, це підвищує імунітет. Імбір – це відоме средство для підвищення імунітету. Для підвищення імунітету. А все, вітаміни треба, звісно, вітаміни треба їсти. От вам боротьба з ковідом. І маски. Імбір ми тоді торгували 600 або 650. От во время якраз начала цього коронавірусу, тоді була 600-650 гривень. А зараз? 160. Весной, я скажу, брали те же самые мандарины, лимон и имбирь гораздо лучше, чем берут сейчас. Хотя сейчас цены на, вот, на лимон, на имбирь гораздо упали, но особо спросом не пользуются. Лікарі звертають увагу, що на фоні коронавірусної пандемії не варто забувати про сезонні захворювання – грип та застуду. І для того, аби підтримувати імунітет, справді треба споживати їжу багато вітамінами та більше відпочивати. Не нужно забывать о том, что это не основные средства для повышения иммунитета. Очень много значит образ жизни, вредные привычки. Для укрепления иммунитета в первую очередь нужно вести здоровый образ жизни, нужно спать минимум 7 часов в сутки и правильно питаться. В обласній інфекційній лікарні медики говорять, що пік захворюваності на грип та ГРВІ очікують у грудні, коли в область прийдуть морози. Поки основна увага лікарів прикута саме до боротьби з COVID-19. За минулу добу на Харківщині виявлено 803 нових випадки. Понад 30 тисяч мешканців області, які інфікувалися раніше, досі перебувають під наглядом лікарів. Аліна Курлович, Олександр Воробйов, агентство телевидения «Новости».